що в Макдональдсі їсть Петро Порошенко? Любите мак, Петро Олексійович? Я українську кухню, але в дорозі мак дуже круто. Подивіться, всі їдять. Вітаю вас. О. Молодці. Петро Олексійович. Давайте, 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 просить. Давайте, давайте. Може, знову, маленька. Давай. Як тебе звати? Я? Маргарита. Дякую. Дай п'ять. Можете фотографувати, будь ласка? Можете? Спасибо. Це прикольно. Дякую. Паралізувала робота. Дякую. Спасибі вам. Це майбутній фотограф. Тебе як звати? Я майбутній. Жора. Жора? Ти з Одеси? Да. Крутиш. Жора все зафільмував. Дякую. Спасибі. Дякую. Дуже приємно. Мені так. Дуже дякую. Це було дуже смачно. Спасибо. Вам так. Спасибо, да, вам теж успіхів, здоров'я.